з вами Дронарня. Зробили для хлопців із нічого такий крутий павербенк, окопний варіант. Так, ця штука важить 20 кг, але дозволяє пропрацювати, прозаряджати рації, акумулятори до дронів десь протягом декількох днів. Також є вбудований інвертор аж на 2 кВт і вбудований зарядний пристрій, який дозволяє вам заряджати само EcoFlow доволі таки швидко. Активне охолодження, 12 вольт прикурювач і 5 вольтова лінія для будь-яких забаганок. Включається тут. Тут у нас включається 2 кВт інвертор. Тяне, дай бозна. Чистий синус іде. Ось така болгарочка у нас тестова. Машина. Хотів би висловити велике дякую за допомогу з EcoFlow. Слава Україні!